Найзапекліша конкуренція буде на виборах до Тлумацької міської ради, зазначили на прес-конференції в Івано-Франківську представники громадянської мережі «Опора» в області. Там за посаду міського голови змагаються 9 кандидатів, а на один мандат, яких у Тлумацькій міській раді 26, претендує близько 11 кандидатів. У середньому по Івано-Франківській області на один мандат депутата у сільських і селищній радах претендує майже 3 кандидати. Найвищий показник у Більшівцівській селищній громаді – майже 4 претенденти на одне місце, а найнижчий у Матеєвецькій – майже 2 кандидати. Продовжує координатор спостереження в Івано-Франківській області за першими виборами в об'єднаних територіальних громадах громадянської мережі «Опора» Остап Матківський. В сільських і селищних громадах загальна кількість кандидатів до рад складає 400 чоловік. З них самовисуванці складає 63%, це 250 кандидатів самовисуванців. І з політичних партій найбільшу кількість самовисуванців у всіх 6 сільських і селищних територіальних громадах виставила Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 108 чоловік. Загалом по Івано-Франківській області балотується 684 кандидата. З них майже 68% складають чоловіки і 32% з них є жінками. На посаду сільських, селищних і міських голів змагається 7 жінок і 28 чоловіків, що складає 20 і 80% відповідно. Спостерігачі «Опори» вже виявили певні порушення виборчого законодавства. Про деякі з них розповідає координатор громадянської мережі «Опора» в області Іван Маруняк. При утворенні дільничних виборчих комісій ми зафіксували низку порушень. Зокрема, це стосується призначення в керівному складі дільничної виборчої комісії двох осіб від одного суб'єкту подання кандидатур. Це порушення було допущено Коломийської районної виборчої комісії, яка в керівному складі ДВК номер 260-390 на посаду голови і заступника голови призначила двох осіб, які включені до складу ДВК за поданням голови районної виборчої комісії. Крім того, порушення при утворенні дільничних виборчих комісій зафіксовано з боку Галицької районної виборчої комісії, яке полягало в тому, що не була дотримана норма про те, що один суб'єкт подання кандидатур до складу ДВК має право на включення в одну ДВК однієї особи. Нагадаємо, ЦВК ще на початку жовтня призначила вибори у 143 об'єднаних територіальних громадах в Україні. На Прикарпатті вони відбудуться у 7 ОТГ. Михайло Качанський, обласне радіо Карпати.